відновили перехід, який дозволить, особливо зимовий там час, період, безпечно переміщати техніку, особовий склад і забезпечити життєдіяльність місцевої громади. Я ще раз дякую всьому особовому складу. Я думаю, що це не крайній. Ми тільки розганяємося. Перспектив дуже багато. Мостів, споруд, шкіл і бойової роботи буде достатньо. Це я вам обіцяю. Дякую сьогодні за гарно виконану роботу. Так тримати. Працюємо далі.